Сьогодні про діла телевізійні. Лижа LG 32 дюйма і мертва підсвітка. Бачимо світлофільтри, багато слоїв різних, їх важливо не переплутати. Послідовність їхня є критичною. Конкретно ця матриця розбирається модульно. Внизу бачимо частини рамки, яку можна зняти окремо. Внизу перед нами корито, так називається частина з підсвіткою. В кориті маємо систему світлодіодів підсвітки і світловідбиваючий екран. Приїхала нова, запакована, будемо переклеювати на термоскотч, міняти. Є герої, які люблять міняти окремо діоди. Я належу до іншої секти, я ніколи не міняю поштучні діоди, тому що вони вмирають один за одним. Вони працюють всі послідовно, чи групами послідовно паралельно і деградують майже одинаково. Відповідно, якщо згорів один-два, то за тиждень-два чи за місяць згорить ще пару. І так, поки не поміняєте всі. А розборка матриці – це як операція на мозку, це лишні ризики і досить дороге задоволення. Тому, хто звертається до мене, виключно заміна з модулями підсвітки, повністю планочки з лінзами. Тому підходимо до ремонту грамотно, не економимо гроші клієнта, робимо або нормально, або ніяк. А хто хоче бавитися поштучно з діодами, прошу, шукайте діда на радіобазарі. Тільки пам'ятайте, що можете ходити до нього як по свячену воду. Рекомендовано після заміни підсвітки також зменшити струм підсвітки або хоча б не виводити підсвітку на максимум. Це допоможе вам зекономити багато грошей на повторний ремонт, і світлодіоди, не будучи перевантаженими, будуть працювати руками без проблем. Подібний дефект стосується всіх телевізорів сучасних, як брендових, так і китайських. На максимальній яскравості світлодіоди виходять з лави. Є ще ось такий варіант підсвітки торцевий. Це випадок, коли світлодіоди стоять не по площі корита, а стоять збоку, з торця, з одного з торців матриці. Ця підсвітка має як переваги, так і недоліки. Тут видно, що корито доволі об'ємне і телевізор виходить товстим. Телевізори з торцевою підсвіткою виходять дуже тонкими. Ось по сусідству у нас також чекає на деталі Samsung 42 дюйма. Його загальна товщина з платами з корпусом всього-навсього 2,5 чи 3,5 см. Тоді як LG-шка має товщину в районі 7,5 см. Все завдяки торцевій підсвітці. Знімаємо світловідбиваючий шар і маємо доступ до корита. Видно, що фарба на планках пожовтіла, тому що був перегрів. І відповідно діоди деградують. Стару підсвітку здираємо без жалісті. Важливо наклеїти нову рівно, щоб не було погнутого, щоб був нормальний тепловідвід. В старих телевізорах використовувалися лампи. Це люмінесцентні лампи, як звичайні зберігайки старого типу. Тепер це історія і вже такого не зустрінемо. Ну і варто згадати, що практично всі сучасні ноутбуки використовують торцеву підсвітку. Ну а самі нові – це OLED-дисплеї, там інший принцип роботи. Там немає підсвітки як такої взагалі, кожен піксель – це є світлодіод і сам світиться. Можна заглянути, з чого складається сучасний телевізор. На диво всього мало. Два динаміка, PSU-шка, Power Supply Unit. Це є блок живлення з інвертором, який забезпечує підсвітку. Блок керування кнопки і майн – це основна плата. По суті, це є цілий комп'ютер в сучасному телевізорі. Незначну частину займає тюнер цифровий, гібридний вже використовується. І супутникове, і цифрове, пару стандартів, і аналогове телебачення ним обробляється. Слот для підключення дешифруючого CAM-модуля, флеш-пам'ять, оперативочка, процесор, ну і маленька обв'язочка. Може бути ще додатково скалер і тому подібні речі. На вигляд дуже просте, а по факту майн – це є цілий комп'ютер. І, наприклад, Samsung, який лежить збоку, я своїми силами зремонтувати не зміг. Стару підсвітку демонтував. Зверніть увагу, розміщення діодів є асиметричне. Тобто планки йдуть типу АБ, різні, для того, щоб забезпечити рівномірне поле. Тому треба уважно дивитися, що ви замовляєте, бо навіть по моделі матриці може стояти різна підсвітка в залежності від ревізії. Ніколи не замовляю деталі, поки не розберу і не впевнюся в потрібній конфігурації. Ну і вмикаємо.
ярче тисячі сонця. Тепер ставимо відблискувач і будемо збирати. Є сучасні телевізори, в яких підсвітка ультрафіолетова. І лише після проходження через спеціалізовані фільтри розсіювачі утворюється біле видиме. Ось так виглядають планки з драйверами. Тут скалер, напевно, прямо на планках в тій моделі. Не вникаю в термінології, путаюся. Думаю, ті дядьки, які мене часто ловлять на тому, що я звіздю, буду тішитися. Я люблю помилитися з термінами. Стали планки на місце. Вуаля! Тепер можемо збирати. Робота з матрицею, зі шклом – це завжди як операція на мозку. Тобто є ризики. І навіть професіонали, буває, пошкоджують матрицю. Тому завжди попереджаю, що таке втручання може бути з наслідками. Причому це не завжди вина майстра. Бувають старі матриці, котрі вже багато років працюють від перегріву, від деформацій температурних, від старості. Можуть пошкоджуватися шлейфи, драйвера. І не треба навіть особливо якоїсь проблеми зі сторони майстра. Просто невдалий рух, невдале навантаження і кінцево. Кажуть, що матрицю не можна мити миючими засобами. Можна, але не всім. Основна біда, власне, в драйверах, котрі ви бачили, матриця стоїть вертикально, і будь-яка рідина, котра попадає на екран, вона стікає вниз і затікає на драйвера. Відповідно, там утворюється корозія, і матриця виходить з ладу. Якщо правильно це робити, щоб не було затікання, щоб не було великої кількості вологи, то ніякої проблеми не буде і мити можна. Матриця чистенька і виглядає як нова. Можна буде дивитися німецькі документальні фільми. Перед тим, як нести в ремонт, повитирайте, помийте, почистіть. Ви ж як йдете до лікаря, то все берете чисті, чи не так? То чому ж ви несете свою техніку засрану в ремонт? Зомбоящик зібраний, залишилося ввімкнути і подивитися на результат. Ток медленно потек по проводам. Є меню. Ззовні ніяких нюансів не видно. Придертися можна навіть до нового телевізора. Ідеальних не буває. Вернувся Майн від Самсунга. Я не зміг своїми силами зробити. Мій китайський нанопрограматор не справився. Точніше, я не зміг з його допомогою правильно обійти бет-сектора NAND-пам'яті. Є така особливість, що навіть з заводу ця пам'ять має биті сектора, а тут телевізор відпрацював вже 10 років. Дякую добрим людям, знайомим, точніше, майже незнайомим добрим людям, котрі визвалися допомогти. По субпідряду відправив вузькоспеціалізованому спеціалісту по телевізорах, відповідно, успішно зремонтували. Ставлю на телевізор, тестую. Включив. Перевіряємо, чи запускається. Опля! Вже включений. Провірте сигнальний кабель. Десь має бути менюшка. Менюшка запускається. Це головне. Часом варто звернутися про допомогу до фахівця, ніж робити те, що зробити немає можливості якісно.